Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в студії Українського радіо Миколаїв, ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Любов Таран. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Ви її можете вже слухати на радіо «Хвилі 92FM», також 105.9 у місті Первомайську. А згодом нашу програму можна буде переглянути на сайті UA Миколаїв за посиланням МК «Суспільне медіа». І також наша програма зараз транслюється в прямому ефірі на телеканалі UA Миколаїв. Сьогодні 27 липня, понеділок, на студійному годиннику 17 година, 16 хвилина. Ми говоримо про аграріїв півдня, їх проблеми, а зокрема про стратегію розвитку зрошення в Україні. 24 липня близько сотні аграріїв із південних та східних регіонів України, саме Херсонської, Одеської, Миколаївської, Запорізької, Дніпропетровської областей, також науковці, експерти і народні депутати, представники місцевої влади, зібралися на круглий стіл, який був організований Всеукраїнською аграрною радою для обговорення стратегії розвитку зрошення в Україні. Захід відбувся в Новій Каховці Херсонської області, так інформувала прес-служба Всеукраїнської аграрної ради. А мотивом для зустрічі стало питання розробки національної програми зрошення, адже держава мала підтримати сільське господарство. І саме на цьому акцентував увагу голова Всеукраїнської аграрної ради Андрій Дикун. Я зараз далі його цитую. В умовах зміни клімату питання розвитку зрошення в Україні постає надзвичайно гострою. Ситуація в Одеській області, де цього року загинула третина урожаю, наочно це продемонструвала. Ми вважаємо, що в цьому плані держава повинна підтримувати сільське господарство, тому що, інвестувавши зараз, держава продовжує отримувати прибуток ще багато років поспіль. Тому варто думати, як захистити діючих інвесторів, як створити умови, щоб аграрії не боялися інвестувати кошти у зрошення. Так зазначив Андрій Дикун. Тож сьогодні у програмі «Радіо День» ми говоримо на тему системи зрошення, проблеми та перспективи. Запросили до студії гостей нашої програми. Це Тарас Кот. Доброго вечора, пане Тарасу. Тарас – начальник управління каналів річки Інгулець, а також Олександр Клепач, представник громадської спілки Асоціації користувачів водомереж Інгулецької зрошувальної системи. З нами на прямому зв'язку будуть представники із Баштанщини, також директор Миколаївської філії Інституту охорони ґрунтів України. Але загалом разом з ними ми дізнаємося, які питання порушували саме під час зустрічі представників влади та аграріїв, які висновки, що наразі взагалі потребує наша зрошувальна система, які є проблеми, і як проходить реорганізація управління, і, зокрема, як проходить сезон зрошення 2020. Так? Але початку варто зазначити, що ми вже це сказали, для аграріїв південних та східних регіонів України цьогорічна аномальна спека, вона завдала дуже великих збитків, і Миколаївщина також, на жаль, не є винятком. Пане Тарасе, на вашу думку, скажіть, будь ласка, чому саме така є проблема постала цьогоріч, і наскільки реально зрошувальна система є тим чи не єдиним фактором, яка би могла стабілізувати і допомогти аграріям і взагалі виробництву сільськогосподарських продуктів? В первую очередь надо сказать, что наша растительная система, то есть ингулецкая растительная система, она уникальна, так как это самая старая система в Украине. Значит, работает за счет подъема воды из речки Ингулец в магистральные каналы, дальше идет по распределительным каналам. Система была введена в эксплуатацию в 1963 году. Уже має вік. Да. І на часі, наскільки вона реорганізувалася? Тому що я розумію, з тих років повертатися в сьогодення, мені здається. Значить, управління каналом річки Інгулець було організовано, появилось, вернее, 11 января 2019 года путем слияния управления канала Днепро-Ингулец и управления каналом Ингулецкой растительной системы. Для чего это было сделано? Орошение в Николаевской области – это не только сельхозпроизводители и открытые каналы. Это еще комплексный вопрос, который касается, начинается, орошение с промывки речки Ингулец.
То есть это работа, которую проводит канал Днепр-Інгулець. І в цьому є особливість саме в Миколаївській області, тому що поряд Херсонщина, вона вже відрізняється. І Херсонщина відрізняється, тому що вони беруть воду напряму з Дніпра, і інші рослинні системи, які є в Миколаївській області, вони напряму беруть воду з Южного Буга. Тобто там такого питання, ну, такої проблеми немає. Промивки річок, так? Да. А знову ж це додаткові кошти? І от з 11 января 2019 року появилось управління, яке в комплексе может решать эту проблему. Следующий этап. Что происходило в 2019 году? Значит, на системе для сельхозпроизводителей было 4 разные цены, потому что было управление каналов речки Інгулець, было Снегирёвское, Витовское и Баштанское управление водного хозяйства. Ну, тогда так называлось. Да, с сентября 2019 года совместно с Держводагентством прорабатывалось несколько вариантов, как можно на 2020 год и в последующие годы для сельхозпроизводителей сделать определенные правила игры, чтобы была единая цена на всей системе. И вот произошла у нас вторая реорганизация, то есть к управлению каналов речки Інгулець присоединились Витовское, Баштанское, Снегирёвское управление водного хозяйства. Ну, знаєте, коли кажуть реорганізація, воно чомусь зразу відлякує людей, тому що реорганізація – це в першу чергу скорочення штату, і взагалі як це, знаєте, як невідомо, воно трішки лякає. Щоб не бути голослівними, до нашої програми ми поспілкувалися з представниками Баштанщини, і вони пообіцяли, що вони будуть з нами на прямому зв'язку. Саме Сергій Фісієнко, начальник 6-го відділення каналів, управління каналів річки Інгулець. Пане Сергію, ви нас чуєте? Доброго вечора. Раді вас чути. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, як наразі ви переживаєте реорганізацію? Ну, звичайно, не тільки мається на увазі всього управління і цікавить життя людей, адже скорочення – це завжди чомусь важко. І наскільки це необхідно? Знаєте, кажуть, зробити хірургічну операцію, але на користь. В Баштанському районі управління пройшла реорганізація. Якщо так вдатись трошки в історію, то в Баштанському районі 32 тисячі зрошуваних земель нараховується. Але останнім часом зрошується тільки 10% цих земель, це 3,5 тисячі гектар. Насосні станції, які побудовані за радянських часів, є великим енергопотреблінням, що на даний час трохи є неефективним, так як нові зразки дощувальної техніки зараз використовуються, які потребують більш енергоощадних відновлення насосних станцій і більш енергоефективного обладнання, будемо так казати. Тому і було прийнято рішення про реорганізацію. Що так взагалі дає реорганізація? Це дасть можливість не розпилятися на всі об'єкти, які були побудовані ще, як повторюся, за радянських часів, а більш конкретно, ефективніше використовувати наявні ресурси на тих участках, які дійсно зараз потребують реконструкції і розвитку. Угу. Реорганізація дала єдину ціну на на послуги забору води, що є дуже добре для водокористувачів, це в сторону зменшення ціна на воду пішла. Це спонукає водокористувачів на відновлення зрошуваних земель, установлення нової дощувальної техніки. Наразі в районі проводиться реконструкція 2 насосних станцій, до яких буде прив'язано 1000 гектар зрошуваних земель і 10 одиниць дощувальної техніки. Це є дуже позитивним результатом реорганізації. Ну, ми знаємо, що недавно тільки долучилися з 1 червня, тобто не так багато часу пройшло, але якщо такими кроками йти, то є надія на покращення, суттєве покращення? Так, я согласен з вами, що покращення намічається і воно має бути. І в такому плані, я ж кажу, що водокористувач позитивно сприймає ці зміни, краще завжди воно є краще. Тому розвиток зрошення у районі, я вбачаю, що він є і буде, і ефективно, і все должно
Ну, якими будуть результати, ми найближчим часом сподіваємося в наших програмах про це поговоримо. Пане Сергію, 2-3 слова щодо штату. Людей багато скоротили? Люди залишилися без роботи? Щодо штату, я вам скажу так, що насосні станції, які не задіяні в поливі, там пройшло скорочення. Скорочення є невід'ємною частиною реорганізації, я так вважаю. Тому що і в таких об'ємах і розмахах, то воно неефективно використовується. Так, да, люди звільнилися, але я ж ще раз повторюся, що це є невід'ємною мірою. І для того, щоб покращення так побачити, ну, ми маємо надію в найближчим часом. Пане Сергію, дякуємо, що поділилися своєю роботою, тим, як живете наразі, тим паче, що ми повторюємося. Ми сказали, що це відділення тільки нещодавно долучилося до управління. Пане Тарасе, ви можете сказати, що крім Баштанки, іще долучився, іще Снігурівське управління водного господарства і Вітовське. И тут хотелось бы сделать небольшую ремарку по поводу насосных станций, перекачивающих, подкачивающих и так далее. Сейчас, да, мы занимаемся оформлением документов на консервацию некоторых насосных станций, да, мы занимаемся подготовкой документов к списанию некоторых насосных станций, тех, которые более 10 лет не использовались. За это время появились новые технологии касательно насосов, появились новые технологии в строительстве. Зачем держать, извиняюсь за выражение, крепость, если можно сделать легко возводимую конструкцию, поставить современные насосы и подавать воду на орошение. И вот тогда, когда мы проведем модернизацию этих насосных станций, появятся новые поливные площади, и людей, которыми мы, к сожалению, вынуждены были расстаться на, ну, при реорганизации, да, мы их возьмем обратно на работу. Пане Тарасе, можливо, це трішки не до вас, Снігурівщина і Ковалівка Миколаївського району географічно в різних, так би мовити, територіальних положеннях. Скажіть, будь ласка, в Ковалівці дуже гарна була насосна станція, я особисто ходила, нам проводили там екскурсію, вона не працює на часі? Ну, Ковалівка – це немножко не наш район, але можу сказати з того, що знаходиться у нас в хозяйстві. Те насосные станции и насосные агрегаты, которые есть, ну, во-первых, их необходимо восстанавливать и делать им капитальный ремонт. Во-вторых, с современной растительной техникой, которую используют сельхозпроизводители, а и покупают они ее хорошую и везут из-за границы, эти насосы и эти системы, они не работают. Ну, то есть, если она... Треба модернизация. Да. Неэффективнее вони. Они, получается, ну, если, допустим, условно взять, что на современную поливальную машину нужно давление 2 атмосферы, то эти насосы дают 4. Зачем? Зрозуміло. Ну, ми продовжимо програму «Радіо День». Нагадуємо, що сьогодні говоримо про систему зрошення, проблеми та перспективи. І на часі питання, пане Олександре, до вас. Ви як асоціація, яка приймається саме такими проблемами, чим конкретно займаєтеся? Як можете допомогти мережі зрошувальній все-таки відновитися, працювати наповну? Ну, принаймні, в тих районах, де ми говоримо конкретно сьогодні. Добрий вечір. Асоціація користувачів водомереж була заснована так не так давно. Ну, це вже було необхідно, тому що всі прекрасно розуміли, що проблем дуже багато з паливом, і самі фермери захотіли приймати непосередньо участь в контролю за цими, за подачею води, за модернізацією насосних станцій, за всю реорганізацію, тобто цих водних господарств, щоб бути в курсі діла. Я думаю, це неплохо, це нормально. І, ну, люди переймаються, які зберуть урожай, а для цього без води нікуди. Да. Чому? Тому що ми, як фермери, ми дуже чудово розуміємо всі проблеми, які є по каналах, по насосних станціях і по всьому остальному, що зв'язано з паливом. Наприклад, допустимо, по нашій розсіяній системі, по Снігурівській, ми розуміємо, що і Тарас Петрович в курсі справи, що наш канал, по якому йде вода до наших полів, він непридатний вже на сьогоднішній день для полива, тому що вода... Ця вода вже небезпечна, не користь приносить. Ні, не в тому смислі небезпечна. Состояння канала самого. Канал фільтрує більше, ніж на 50%. Тобто вода, яка закачалась, куб води в канал закачався, 50% він просто тікає під землю.
Знаєте? Тобто оце вся навантаження лягає, опять же, на плечі фермера. Тому що насосна станція накачала той об'єм води, а він до фермера не дійшов. Тобто автоматично тут ціна вже піднялася на ту воду, яка дійшла. Знаєте, тут є ось ці проблеми. Чому я хотів би задати питання Тарасу Петровичу? Чи плануєте ви ремонтувати ці канали? Як ви будете їх ремонтувати? Як ви бачите це? Це перше питання. І друге питання, як би, може, не до Тараса Петровича, це така до нашого державного керівництва. Державного керівництва, да. Тут можна змінити теж в пользу аграріїв ситуацію із електропостачанням, да, тому що електроенергія дуже дорога на сьогоднішній час і входить в 62% відсотка, тобто ціни на воду входить електроенергія. А ми знаємо, що у нас є атомні електростанції, які на сьогоднішній час некоторі простають там атомні блоки. Можливо, цю атомну енергію направить на от такі от насосні станції. Оскільки вона дешевша. Вона дешевша, вона коштує там близько 60 копійок. За кіловат за сьогоднішній день. Тобто це в рази теж можна вдешевити ціну на воду. Оці моменти... Пане Тарасе, чи говорили про це в Новій Каховці? Порушували якось це питання? Чи особисто у вашому управлінні? Значить, касательно електроенергії. В Новій Каховці цей вопрос обсуждався. І якраз от Олександр Николаевич його і подимав. По работе управления в сезоне 2019-2020 года могу сказать, что мы хорошо отыграли тендера на закупку электроэнергии. Электропостачальная компания нас не подвела, и мы были, в принципе, единственным управлением в Украине, которое в 2019 году в течение сезона не подняло цену для сельхозпроизводителей. То же самое мы планируем сделать в 2020 году. Что касается ремонта каналов и состояния распределительных и магистрального каналов. Значит, вот уже в течение там 1-2 недель у нас появится первый проект по ремонту хвостовой части магистрального канала. Это работы, которые за один сезон сделать невозможно. Это должно быть на распределительные каналы от 3 до 5 лет план. По магистральному каналу это 5-7 лет план. И вот как раз тут и необходимо сотрудничество с сельхозпроизводителями, чтобы мы понимали, как управление, куда нам двигаться, где, более важнее. Да, где важно сделать поточный ремонт, где необходимо делать капитальный ремонт, где необходимо восстанавливать. Вот тут как раз и хорошо, что ну, появляется юридическое лицо, с которым можно разговаривать, потому что, чтобы вы понимали... Заинтересованное лицо, да, которое хочет покращить эти все... У нас на нашей растительной системе порядка 180 сельхозпорубників. Каждого услышать ну, сложно. Звичайно, у кожного є свої, можливо, думка, десь особливі питання, так? Щодо, наприклад, через моє поле буде пролягати, я розумію, що це не труба, це інша мережа, але все рівно це мої поля, які труби можуть бути, так? Це фермери проговорюють, що вони хочуть бачити, як це можна зробити. Для того і була создана спілка користувачів водомереж, щоб оці питання можна було комплексно обговорювати і вирішувати їх уже на спілки. Я думаю, кожен фермер, побувавши в такому стані, коли урожай пропав у нього, він дуже буде чудово розуміти і розуміє, як важний цей полів, як необхідно положити ту трубу, допустимо, по тому полю, для того, щоб уникнути таких проблем, які зазнали на Одещині та частково на нашій області Миколаївській. І знову ж таки, якщо ми говоримо про воду, ми не можемо не говорити про ґрунт, так? Тому що ґрунт отримує цю воду, ця вода повинна бути чистою. А от щодо цього питання, я до ефіру попросила бути з нами на зв'язку пана Костянтина Кравченко. Костю, доброго вечора, ви нас чуєте? Так, чую, доброго вечора. Костянтин – директор Миколаївської філії Інституту охорони ґрунтів України. Костянтине, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, якою є якість води, ну, зокрема, в річці Інгулець, і як вона впливає на зрошення, на стан ґрунтів саме ця вода, як впливає? Ну, скажімо, там, така вода, яка в річці Інгулець, не беру сказати, яка вона точно, бо зустрічаються різні класи цієї води, наприклад, але так як по класам, наприклад, то є там другого класу, допустимо, вона гранично пригодна. Значить, при поливі такою водою відбувається зниження врожайності сільхозкультур на 5-20%. Ну і по порівнянні з рошенням пресною водою. Таку воду можна використовувати без меліорантів на протязі 3-5 років.
Потім обов'язково треба проводити гіпсування або ж плантажування цих ґрунтів. Значить, якщо вода третього класу, то вона умовно придатна, і, скажімо так, вона в більшості своїх зустрічається у нас в області. Ця вода викликає середнє осланцювання ґрунтів. Зниження врожайності може доходити до 20-25%. І використання цієї води для зрошення допускається лише при обов'язковому приміненні хімічних меліорантів або теж саме плантажування. Угу. Значить, і є четвертий клас води, яка не придатна для використання, скажімо так. І тільки її можна використати лише в одному випадку, якщо опріснювання проводиться. Але навіть з приводенням опріснювання обов'язково використовувати меліоранти. Значить, крім того, вода класифікується і по вмісту хлор-іонів. Наприклад, допустимий вміст хлор-іонів, і, значить, у воді, яку можна зрошувати на ґрунтах, ну, скажімо так, поганої якості, це 355 мг на літр. І максимальний вміст хлор-іонів – це 600 мг на літр. У воді, буває, зустрічаються показники хлор-іонів на рівні 1500 мг на літр. Тобто, можете собі уявити, ну, наскільки вона опасна. Тому, значить, але це не критично в тому випадку, якщо проводити комплекс мероприятий, які будуть направлені саме на зниження вредного впливу цієї самої води, скажімо так, зрошування. Шкідливості, так. Значить, ну, по-перше, обов'язково, це раз в 5 років, це необхідно проводити обстеження ґрунтів. Обов'язково. Це дасть змогу оцінити саме состояння ґрунтів, в тому числі оцінити ступінь солонцюватості і засоленості. Це вже як поради, да, аграріям, так? Це поради, так. Да. Друге, обов'язково потрібно проводити і аналіз, хімічний аналіз води самої. Тому що в залежності від того, скільки там катіонів і аніонів, цією ж водою буде привнесено в ґрунт оці саме вредних солей, які призводять до солонцюватості і засоленості. Третє, на основі перечислених пунктів, тобто ми знаємо, який стан ґрунтів, знаємо, який стан води, можна буде розчитати і кількість меліоранта, який необхідно буде вносити для того, щоб знівелювати негативні дії зрошувальної води, навіть якщо вона, скажімо так, не дуже хорошої якості. Або навіть можна більше, скажімо, обстеження і зможуть вказати, а може і не потрібно ніяких меліорантів, достатньо тільки плантажування провести, яке наразі проводиться раз в 5-10 років. Тобто, ну, здешевшити якимось чином. Крім того, ці обстеження дадуть можливість вирахувати норму цього самого гіпсу і періодичність, з якою його треба буде вносити. Це все залежить від води і стану якості ґрунтів. От. Тобто, для одних господарств це потрібно буде робити кожен рік, а для других – раз в 3-5 років. Так. Тобто, обстеження, рекомендації і виконання обов'язково тих самих рекомендацій. Тоді буде все. Тримати руку, як кажу, тримати руку на пульсі, так? І тоді все буде гаразд. Ось такими були поради від Костянтина Кравченка, директора Миколаївської філії Інституту охорони ґрунтів України, для того, щоб все-таки ґрунт був якісним. Але знову ж таки, ми знову говоримо про воду. Без води, без якості води, без якісної води нікуди. Так, так, так. Тому ми, коли були в Каховці на зустрічі, ми говорили із заступником голови Держводагентства України Олексієм Кузьмінковим. І він пообіцяв, що з цією проблемою він розбереться, тому що потрібні додаткові кошти на промивку річки Нулець, там в розмірі від 12 до 15 мільйонів гривень, для того, щоб ми не... так сказати, не загубили те, що маємо, і те, що будемо сіяти, тобто влагозарядку зробити на... Зараз ми бачимо, який засушливий період до сих пор длиться, через 2-3 неділі почнеться посівний сезон. І ми вже знаємо, яким буде наступний рік, він, можливо, ще буде спекотніше. Нам треба буде робити влагозарядку, визивати сходи, і якщо ця вода буде от іменно 1500 тих хлоридів, це все для рослин, це гибель, вона погибне і все. Тому це необхідно. І він пообіцяв, що цю проблему він знає і вирішить її. Ми на це дуже надіємося. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, загалом в кінці вашого круглого столу, тобто зустрічі аграріїв, до чого домовилися? Що можна очікувати найближчим часом? Який може бути результат?
Что для чего еще треба зробити? Ну, значит, мы приложим максимум усилий для того, чтобы сезон 2020 года завершился хорошо и вовремя, так как необходимо сельхозпроизводителям. А для того, чтобы решать проблему, нужно подходить к этому вопросу комплексно. То есть не забывать решать вопросы промывки, решать вопросы восстановления системы, решать вопросы электроэнергии и так далее и тому подобное. И тут важно, чтобы управление слышало потребы сельхозпроизводителей и со своей стороны сельхозпроизводители и ассоциация вносили водокористую, они понимали проблемы, которые стоят перед управлением. Да. И работали параллельно над тем, чтобы нас услышали и, ну, помогли. І ще таке запитання. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, щоб фермери не боялися інвестувати от кошти в зрошувальну систему, що їм треба пообіцяти в хорошому розумінні цього слова? Ну, або вони повинні побачити результат через певний значит, період. Значить, опять же, скажу то, що я говорив в самому початку, це то, буквально 30 секунд. То, що кожна система унікальна. Фермери знають цю систему, може бути навіть краще, ніж деякі люди науковці. В управлінні. Да, науковці і так далі. Значить, тому це має бути совмісна робота, совмісний пошук рішень і консенсус. І проговорювати. Це має бути консенсус. Діалог. Да, діалог управління з сільхозпроизводителями. Все. Тоді це все може працювати. І тоді запрацює система зрошення, зникнуть проблеми, а залишаться тільки позитивні результати. На це ми сподіваємося. Про це ми говорили сьогодні в програмі «Радіо День». Гостями програми були Тарас Кот, начальник управління каналів річки Інгулець та Олександр Клепач, представник громадської спілки Асоціація користувачів водомереж Інгулецької зрошувальної системи. Я ведуча Галина Самойленко та Любов Таран, звукорежисер. Ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі в ефірі. Будьте з нами. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».